Прогноз погоди на п'ятницю 19 травня. Схід сонця 5 година 9 хвилин, захід 20 година 27 хвилин. Місяць у рибах, 23-я місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – -4,7 в Миколаєві був зафіксований у 1952 році, а найвищий – +32,6 у 1972 році. А ось якою буде погода 19 травня, дізнаємось далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 19 травня 2017 року у Миколаєві та області мінлива хмарність, без істотних опадів. Лише в другій половині дня місцями по області бродуть короткочасні дощі, гроза. Вітер північний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск падатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 761 мм тутного стовпчика. Вологість повітря залишиться низькою – 34%. В Миколаєві нічна температура +7 градусів, а в день +21 градус. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується +6, +8 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках +18, +21 градус. Це був прогноз погоди.